студент. Так. Ласкаво просимо до праці. Фред, Ясін, ми сусіди. Бам! Страшенно боюся іспиту. Ходімо трохи вип'ємо. Ні, я не п'ю. Пий! А котра година? Ви не з'явилися на іспит. І вам доведеться залишити країну. Вийдеш за мене? 15 штук є. Так, я вийду за тебе. Як же мені вам віддячити? Пардон? Фред. Так? Одружися зі мною, чувак. Що? Що сталося? Та нічого, просто треба поговорити. Про весілля, так? Ну, так. Але ні. Оголошую вас чоловіком і чоловіком. ЮСАР, міграційна служба. У вас фіктивний шлюб? Ні. Ні. Плани на майбутнє. Хочемо дитинку. У мене з'явилася дівчина. Ти спалися. Я так не можу. Це вже за нами. Ми такі стильові. Куди витріщаєшся? Та ти як хвойда.